привітайте нашого ранкового гостя. Це Артем Петрик, кандидат історичних наук, викладач Херсонського державного університету. Доброго вам доброго ранку. Доброго. Ну і зі святом нас. Ви херсонець, до речі? Так, так, корінний. Так? О. Якщо так можна виразитися. Якщо можна застосовувати такий термін до херсонців, корінний. Ну, народилися, живете, ну, так, в Херсоні, безумовно. І сподіватимемося, що тут житимуть наші діти. Принаймні, мати надію на це. Для цього здобували мир герої Другої світової війни. Безумовно. І сьогодні хочеться, щоб про цю дату ми все-таки говорили не сумом, а з радістю, з гордістю за тих, хто навіть ціною власного життя, але наблизив переможну весну 45-го. Тоді Херсонщина знаходилася в окупації 32 місяці, якщо не помиляюсь. 30 повних місяців, да. Як прожило місто ці дні, наскільки воно зазнало якихось руйнівних, можливо, сил, скільки життів було знищено, зруйновано? Ви маєте на увазі за період німецької окупації? Так. Ну, тут треба почати з того, коли почалася німецька окупація безпосередньо для Херсонщини, ну і, власне, для міста Херсон. Ну, якщо говоримо про місто Херсон, то бої за Херсон-обороні, вони тривали фактично з 15 до 19 серпня 1941 року. Закінчилися вони, ясно, на той момент перемогою німецьких військ, але з великими складностями німці місто Херсон захопили. Тільки от на другий день боїв з 15-ї атаки їм вдалося прорвати оборону міста, при тому, що оборону тримали незначні сили фактично радянських військ і 7 тисяч місцевих ополченців. Ополченців в хорошому розумінні цього слова. Да. Тому що це слово дискредитоване, цей термін сьогодні. Да. От, їм вдалося місто захопити і, в принципі, і місто наше, і область, ну, на той момент ще не було Херсонської області, ну так, територія Херсонщини, вони пережили всі ті ж жахіття так званого нового порядку німецького, як і всі інші території України і взагалі країн Східної Європи. За період німецької окупації було знищено більше 72 тисяч місцевих жителів. До 40 тисяч було вивезено на примусову роботу до Німеччини. Якщо ми говоримо про саме місто Херсон, то за період окупації і за бої оборонні, ну, з боку радянської армії, в 41-му року, і при наступі радянських військ в березні 44-го року, було, і за період окупації, було знищено до 3 тисяч будівель в місті Херсон. Тобто воно було, ну, практично зруйноване. Ага. Ну, але сьогодні, проходячи повз тих чи інших будівель, які не були зруйновані, але тим не менше, вони є пам'ятниками тих страшних часів, проходячи вулицями, навіть та сама Суворова, де були страчені хлопці з карантинного. На які ще міста сьогодні варто звернути увагу? Ну, якщо ми говоримо про безпосередню операцію по звільненню Херсону, можна почати, наприклад, з воєнного форштату, з воєнки. Там відбувалися перші бої, мається на увазі конкретно за місто. Радянські війська, вони почали звільнення конкретно з цього історичного району міста. Ну, бої велися і за Кіндійку, за Антонівку. Поблизу Антонівки, власне, і закріпилося. 12 березня почалися бої, по факту, за Херсон. Коли в ніч з 11 на 12 березня 44-го року радянські війська спробували вперше форсувати Дніпро. От, невдало, по великому рахунку змушені були відступити, але один батальйон закріпився в районі Антонівки. От, ну, бої велися за наш вокзал, бої велися по великому рахунку, ну, по всьому периметру міста. Якщо ми говоримо про оборонні бої 41-го року, то останній рубіж оборони радянських військ, це якраз він проходив від залізничного вокзалу до сільгоспінституту, тоді він так був, називався, не університет, а інститут. Тобто міст таких багато, по великому рахунку. От. Ну, тут ще можна додати, коли ми говоримо про статистику, все ж таки про внесок Херсонщини безпосередньо в бойовий ратний подвиг. От в руки Другої світової війни. За часи Другої світової війни в лавах радянських військ воювало близько 100 тисяч херсонців. З них, правда, 53 тисячі загинуло. Да. Але ми маємо рекорд всесоюзний, якщо говорити там, мірками того часу, використовувати такий термін всесоюзний, по кількості героїв Радянського Союзу. Ну, 84 герої, да. І один-двічі герої. Бачите, відвага нам така присутня українцям в Херсонці. І 9 наших земляків стали кавалерами всіх трьох ступенів Ордену Слави. Ну, це як приклад. Да. І по великому рахунку бої за Херсон, вони входили в контекст операції по захопленню радянськими військами Херсонського плацдарму. А ця операція локальна вже була в контексті боїв за Нікопольський плацдарм. І про масштаб боїв говорить те, що от на Херсонському плацдармі німецькі війська втратили 3143 солдати і офіцери. От. А взагалі на Нікопольському плацдармі 15 тисяч, радянські втрати 20 тисяч битим. Ну тут говорити про дати, якщо ми говоримо про дати, що стосується конкретно
звільнення міста Херсона, то можна назвати дату 14 березня. Тому що бої вони продовжилися, якщо безпосередньо в місті, до 11 години, так, орієнтовно 11.00 14 березня, коли останній спротив німецьких військ був зломлений. Ну, крім того, ми пам'ятаємо, що німці вони припинили оборону після форсування Інгульця радянськими частинами, да, і захопленням залізної дороги Херсон-Снігурівка. Тоді вони, в принципі, здалися в значній мірі, або відступили частини німецьких військ розпорошені. Взагалі, за період боїв за Херсон було взято в полон 2000 німецьких солдат. І говорить про масштаб боїв ще і кількість радянських воїнів, нагороджених орденами, медалями, тих, що отримали звання Героя Радянського Союзу, 6 тисяч радянських солдат було нагороджені безпосередньо за бої за Херсон. А 15 стали героями Радянського Союзу. Ну, якщо ми вже почали говорити про героїв Другої світової війни, ну, звісно, і сьогодні пам'ятники нам нагадують про них, втім вони є і з іменами, і безіменні. Було багато простих хлопців і дівчат, які відстоювали тоді право на життя своє і своїх рідних. Скажіть, будь ласка, хто все-таки зіграв величезну роль у визволенні Херсона у той день? Ну, можемо називати ці можна назвати, давайте, якщо говоримо про солдатський подвиг безпосередньо, ну, звичайно, про рядовий склад сержантський, про знаменитого солдата Суботу, да, який в дні боїв за Херсон зумів знищити 30 німецьких солдат там, і дві вогневі точки, за що отримав звання Героя Радянського Союзу, але, на жаль, посмертно. Тому що він 14 березня загинув безпосередньо в боях. Лейтенант Харченко, да, який загинув під час боїв засаду, десь він накрив собою там кулеметне гніздо. От. Тось, ну, дуже багато можна назвати імен людей, там, тисячі тих, що віддали своє життя і віддали, ясно, що і героїчно, а можливо там не дуже героїчно, мається на увазі формально, тобто зовні. Да? Але насправді кожен з тих, хто загинув, вони, в принципі, розплатилися найдорожчим. До речі, на території міста Херсона поховані радянські воїни, що загинули за звільнення міста, на Забалківському кладовищі 120 могил знаходиться. Невідомих солдат. Не тільки невідомих, і відомих в тому числі. І на території старого кладовища, як закрито сьогодні також, 130 там радянських солдат знаходяться, поховані. Да. Артеме, я перепрошую, у нас є телефонний дзвінок, давайте послухаємо. Доброго вам ранку. Доброго утра. Слышно мене, так? Да? Так, ми вас чуємо. Ви заговорили, як освободили Херсон. И я хочу вспомнить своего отца. Вы знаете, вот судьбы страны, они всегда перекликаются с судьбами частного лица, обыкновенного человека. Мой папа, Василий Осипович Михайлов, вместе со своим другом, однополчанином, Дмитрием Михайловичем Новоселовым, освобождали город Херсон. Они приехали сюда, и так сложилось, что познакомились с моей мамой. А потом, после завершения войны, отец вернулся в Херсон, и образовалась семья. И я всегда вспоминаю и отмечаю этот праздник, потому что приход моего отца сюда – это рождение новой семьи. И мне очень приятно проговорить имена Михайлова Василия Осиповича, Новоселова Дмитрия Михайловича. Он был полевой врач, который освобождали Херсон. Спасибо им за мир, который они отстояли. Дякуємо їм, дякуємо вам за дзвінок. Дійсно, як і казала, цей день, 13 березня, можемо вважати другим днем народження нашого міста. І дійсно, для багатьох херсонців сьогодні це свято. Безумовно. Тут ще треба такий момент відмітити. Це, насправді, не перша німецька окупація міста. В 1918 році була окупація, скоріше, не тільки німецька, австро-німецька, коли в ході Першої світової війни німці, вони, підписавши мир з Україною в Бресті, якраз от березні місяці визначають чергова дата. А от вони, як союзник Української Народної Республіки, приймали участь в боях з большевиками на території Херсона. Ну, по факту окупували місто, в окупації воно було до осені 1918 року. Хоча насправді останнє, що можна сказати по цьому моменті, от, бої за Херсонщину вони продовжувалися. Вони закінчились тільки в середині квітня 44-го року звільненням Чонгара.
Тобто, по великому рахунку, бої за безпосередньо Херсонщину, за край наш, вони тривали 140 днів. Оборона в 41-му році 70 днів, а звільнення 140 днів. Ну і фактично сьогодні триває війна на Сході, і прикордонники захищають кордони нашої країни, зокрема тут, на території Херсонщини. І як би ця війна не називалася, тиха, холодна, але тим не менш продовжують гинути молоді хлопці. Тихою її навряд чи можна назвати. Кров'ється. Але мені здається, що і юне покоління, і покоління героїв все-таки сьогодні сподіваються на те, що мир буде в нашій країні, як колись. Я думаю, він наступить, всі війни закінчуються так чи інакше. Навіть сторічна війна закінчилася. Будемо сподіватися, що, можливо, ця весна теж буде переможною для України, для нас. Спасибі вам величезне, спасибі за те, що взяли мене і наших телеглядачів у таку своєрідну історичну мандрівку, таку ретроспективу сьогодні зробили. Ви вже стали таким справжнім другом нашої програми, експертом з історичних питань. Спасибі. Я нагадую, що гостем нашої ранкової студії сьогодні був Артем Петрик, кандидат історичних наук, викладач Херсонського державного університету. Ну от, під час війни народжувалися легендарні пісні, які допомагали вижити, народжували гордість та надію. Музика під час війни була просто не